Одна з моїх улюблених пісень, яка була написана на другий день після Нового року. Розумієте, всі нормальні люди відходять, а я взяв і написав пісню. А діло було так, що як той ми відчули, президент щось сказав, а потім ми випили і почали їсти. А що ми їмо? Що ми їмо кожен раз? От на всіх столах є олів'є. Да. Я так міркую, а скільки ж це ж мільйонів цих тазиків вже стоїть по всіх столах на Новий рік? І скільки оцей байдарочний заплив починається після того, як ми вип'ємо? Ну ось з'явилась пісня. Щось вона там буде чути там? Трохи. Я запитав свою жону, що їсти в Новий рік, щоб я не гавкав на луну, ішов куди не втік. Та відповіла, щось буде хоч мало та своє, горілка, сало, огірки та тазик олів'є. А що таке олів'є, то знає весь народ. Наріжем мілко все, що є, щоб хутко лізло в рот. Кидай лий туди усе, що в погрібі псує, бо як уранці пронесе, ні краще олів'є. О, олів'є, всього доволі, і кожен нас по цьому блюду впізнає. І навіть шваб свої ті ролі співає олі-го, співає олі-го, співає олі-голі-голі-голі-є. Я уявив собі той час, бокали зеленчать, годинник б'є 12 раз і свічечки сверчать. Вже на екрані президент нам каже, де ми є. І от торжественний момент виносять олів'є. А в нім на палець майонез, а може і на два. Ком достає зубний протез, моцний як жернова. Невістка в пазуху хова, брильянтове кольє. І всі мовчать, які слова, коли тут олів'є. І понеслись, і погребли, як хто їх підпалив. По всій державі всі столи, байдарочний заплив. Неначе судний день настав, чорти стоять фоє. Гагарін космос так злітав, як ворота олів'є. О, олів'є, всього доволі, і кожен нас по цьому блюду впізнає. І навіть шваб в своїй тій ролі співає олі-го, співає олі-го, співає олі-голі-голі-голів'є. А вранці в хаті все не тут, не наче дім, не свій. Як тут хамавалися, бруд якого зглазив вій. Усе ногами до гори, кудись подівсь палас. В національні кольори фарбовано не таз. І я стою, як півень полі, що навіть гроші не клює. І як той шваб свої ті ролі співаю олі-го, співаю олі-го,